кожна людина, що побачила світ, хоче бути не кожна. Можливо, і ви зібрались в політ та почули «не можна». Ті токсичні слова впали, наче вода, на вогонь вашого дару, і небесний потік поплив в інший бік. То було раніше. А зараз кожен дар віднайде. Де? А ви уявіть, що фінансів нарешті повно, на роботу не треба. Чим займатись тоді самовіддано, безкоштовно? Ось де ваше покликання, фарби днів, підсвідоме щастя. Вивільняйте від ланцюгів рук зап'ястя. Зробіть крок туди, де серце нахилене. Не ставайте тривожні. Хто щасливий, той трохи схиблений на тому, щоби бути не кожним.